найчутливішими культурами до гербіцидів цих виробничих систем є хрестоцвітні культури. Так от, якщо ми отримали сходи, наприклад, до зимової пшениці після соняшнику Clearfield, і вже восени робимо обстеження і бачимо, наприклад, наявність зимуючих хрестоцвітних бур'янів, таких як талабан, грицики або дискурайнія, то ми можемо 100% бути впевнені, що в даному полі після дії немає. Бо якщо б вона була, то цих зимуючих бур'янів ми б на полі не побачили. Це дуже простий тест, який дасть розуміння, є після дії чи нема після дії.